Вітаємо вас! В ефірі «Подільська панорама», у студії Віталій Постемський, переклад на жестову мову Ольга Рибак. Сьогодні у випуску. Причин для святкування стане менше. В Україні хочуть скоротити кількість державних свят. Стоп-корупція. Апеляційний суд області перешкодив звинуватити одного з військовослужбовців краю у вчиненні адміністративного правопорушення. До фінішу на двоколісному. В обласному центрі завершилися змагання з велоспорту. Вогонь у Дунаєвцях забрав життя двох людей. Про загоряння житлового будинку в райцентрі вогнеборцям повідомили власники сусіднього домогосподарства. Пожежу рятувальники ліквідували, проте в одній із кімнат вони виявили тіла двох людей. Ймовірна причина – необережність під час куріння. Близько 23 години ночі надійшло повідомлення на пульс військової частини міста Дунаєвці про те, що горить дах житлового будинку в СМТ Дунаєвці. У даному виклику були направлені відповідно 6 одиниць техніки, це 2 одиниці пожежної частини техніки. Це вже другий аналогічний випадок у Дунаєвецькому районі за останній тиждень. Нагадаю, у вихідні у вогні теж згоріли два селянина зі Старої Гути. Причина загоряння житлового будинку така ж – необережність під час паління. Завдав шкоди вогонь і лісовому фонду краю. Цього разу ліс зайнявся в Ізяславському районі. Через пізнє виявлення і повідомлення про загоряння, а також значну відстань, площа пожежі сягнула 4 гектари. Аби приборкати вогонь та врятувати від знищення понад 300 гектарів лісу, пожежникам знадобилося 2 години і чимало техніки. Причина виникнення пожежі – необережне поводження з вогнем. Винуватець встановлюється. На пульт 13 державної пожежно-рятувальної частини міста Ізясов поступило повідомлення про загоряння лісового масиву поблизу села Великорадович. Оперативно до місця події було направлено 2 відділення пожежної команди Ізясов. Також було залучено додаткові сили та засоби. 2 одиниці техніки лісового господарства, 1 одиниця техніки товариства Солопунів. Також було залучено місцеву пожежну команду Солоплужне. Та було додатково залучено понад 50 чоловік особового складу. За півроку на Хмельниччині сталася рекордна кількість пожеж. Найбільше за останні 30 років, звітують рятувальники. Серед найбільших – лісова пожежа навесні у Полонському районі. Тоді згоріло десятки гектарів соснових площ. До найчастіших можна віднести умисні підпали стерні. За ними стоять орендарі земельних ділянок, підозрюють рятувальники. За трьохденне зволікання із оформленням документів під суд. Йдеться про невчасне подання декларації про доходи і майно, 3 дні прострочки і військовий з 14-літнім стажем служби опинився на лаві підсудних. Що сталося і чим закінчилась справа, знає Анна Михайловська. В апеляційному суді краю розглядають скаргу військового прокурора. Останній вимагає скасувати рішення суду першої інстанції та ухвалити інше, в якому визнати Анатолія Журбея винним. Кілька місяців тому Анатолія Журбея, начальника Центру управління зв'язком однієї з військових частин, звинуватили у невчасному поданні декларації про майно, доходи, втрати і зобов'язання фінансового характеру. Замість 1 квітня таку декларацію військовий подав 3 числа. Виправдовуючись перед судом, Анатолій Журбей запевнив, наміру приховати власні статки не мав. Особовий склад знаходиться в АТО. Техніка і особовий склад. Я першочергово займаюся тим, що в мене написано першим пунктом моїх обов'язків. Приховувати нікого я не збирався, ні від кого нічого. Там моя зазначена чиста заробітна плата. То, що частина військова, кожен місяць подається та і щоквартально, і щорічно подається звіт військової частини на вищі органи. Суд першої інстанції прийшов до висновку, що строк подачі декларації військовий пропустив через неуважність, а тому закрив справу. Проте прокурор з цим не погодився. Мовляв, адміністративна відповідальність у вказаному випадку настає незалежно від того, умисно пропустив Журбей термін чи з необережності. Так чи інакше, але апеляційна інстанція звинувачення військового у корупційному діянні не підтримала. Суб'єктивна сторона адміністративного правопорушення, передбачено статтею 172 зі значком 6 Кодексу України про адмінправопорушення, характеризується тим, що вона вчиняється умисно.
Суд першої інстанції, дослідивши надані учасниками процесу докази, дав їм вірну правову оцінку і прийняв рішення про відсутність дії Журбея складу адміністративного правопорушення. При цьому суд обґрунтовано вказав, що орган обвинувачення не надав суду жодних прямих допустимих беззаперечних доказів того, що у діях Журбея існував умисел на вчинення адміністративного корупційного правопорушення, передбачено частиною 1 статті 172 зі значком 6 Кодексу України про адмінправопорушення. А тому недоведеним залишається той факт, що останній умисно подав декларацію у встановлений законом срок. На цьому судовий розгляд триденного прострочення подання декларації завершився. Постанова апеляційної інстанції набрала чинності негайно, вона є остаточною і оскарженню не підлягає. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Причин для святкування стало менше. На Україну очікує скорочення державних свят. З такою ініціативою виступають депутати Верховної Ради та громадські діячі. Вони переконують, що календар святкових дат та вихідних днів в Україні треба негайно впорядкувати, адже він дивним чином об'єднав українські національні, релігійні та комуністичні свята. Та чи готові подоляни менше відпочивати? Дізнайтеся просто зараз з сюжету Анни Онекієнко. Україна нині чи не єдина європейська країна, яка досі святкує День міжнародної солідарності трудящих 2 дні поспіль. А ще у більшості країн світу вже давно перестали шанувати інше свято комуністичного походження – 8 березня. Не потрібні подібні свята й українцям, переконують багато політиків та громадських діячів. А ось хмельничани такі інновації не надто підтримують. І від традиційних свят відмовлятися не хочуть. Утім, запевняють, їхню кількість можна скоротити. 8 березня лишається. Хоч і радянські, тим більше там стояла витока цього свята, там всі більшовички, там Клароцекін, але хай буде. Це моя суб'єктивна думка. 2 травня наші взяти і відмініть. 8 березня – це звичка нашого народу, як святкувати День жінок, привітати їх. Я думаю, що чоловіки до цього теж позитивно ставляться. 2 травня ось потрібно відміняти? Це радянське свято? Я не думаю, якщо його поєднувати з політичних міркувань, то хто як сприймає, але я рахую, що все ж таки ми до нього звикли і не завадило би. Вистачить 1 травня, щоб святкувати, тільки п'ють, гуляють, більше нічого. А ще чиновники пропонують скасувати систему перенесення святкових днів на наступні робочі, яка діє у тому разі, коли свято випадає на суботу чи неділю. Адже це призводить до збільшення кількості вихідних. До подібного хмельничани ставляться неоднозначно. Якщо ми хочемо краще жити, треба більше працювати. І треба скоротити ці свята мінімум як вдвічі. Хай святкують люди, як є причина, як є повод для свята. А що їх багато? Вже багато свят повідміняли. Я на державній роботі, мені приємно, коли є свято, і я можу посидіти вдома і відпочити. Утім, незважаючи на пропозиції скасувати окремі державні свята та скоротити кількість вихідних, поки спостерігаємо зворотній процес. На календарі українців поступово з'являються нові дати, історично обґрунтовані та важливі для розвитку нації. Зокрема, навесні в країні вперше відзначалося 8 травня – День пам'яті та примирення. А 14 жовтня – День захисника України. Відтепер стане офіційним вихідним днем. Анна Онекієнко, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Далі у подільській панорамі про таке. Насичений день для депутатів. В обласному центрі відбулася остання чергова сесія міської ради. Емігрант, котрим пишається країна. Цьогоріч світ відзначає 100-ліття від дня народження художника-гравера Якова Гніздовського. До фінішу на двоколісному. В обласному центрі завершилися змагання з велоспорту. Зупинити хаотичне будівництво в обласному центрі тепер буде можливо, принаймні в цьому впевнені міські обранці. Відтепер контроль за забудовою обласного центру буде здійснювати не славнозвісна Державна архітектурно-будівельна інспекція, а нове щойно створене відомство. В рамках децентралізації уряд зобов'язав місцеві органи влади створити управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю. Депутати міської ради цю місію виконали. Однак, коли нова установа запрацює, питання часу, а доки змушені вислуховувати постійні скарги хмельничан. Для мешканців будинків, що на проспекті Миру 57/6/2/3, вже стало доброю традицією відвідувати пленарні засідання у міській раді. Люди постійно змушені відвоювати єдине вільне місце біля їхніх будинків. Пан Кулаков, це директор фірми «Кінтак» або «Легпром», якщо інакше його знають, хоче на цьому місці збудувати багатоповерховий будинок. Цього будинку не хочуть 3 прилягаючі до цієї ділянки будинку, тому що він закриває абсолютно вікна. Там порушує
порушення всіх норм, відступів від будинку. Будується він в охоронній зоні дитячого садочку. Це попри те, що хмельничани за власний кошт вже взялися будувати дитячий майданчик, однак невгамовний забудовник все ж намагається отримати дозвіл на оренду земельної ділянки, кажуть обурені мешканці. Наше питання вже з приводу цього розглядалося, ми вроді як перемогли, але чомусь це питання кожен раз знову піднімається і знову ми сюди повинні приходити і знову повинні відстоювати наше право на дитячий майданчик і на територію коло будинку. На попередній сесії депутати не підтримали забудовника. Здавалося б, питання закрите, але сьогодні знову ті ж самі гості в ту саму хату. В порядку денному питання щодо цієї ділянки і знову забудовник опинився біля розбитого корита. Випадків масового будівництва у Хмельницькому лише за останнє півріччя зафіксовано більше десятка. До прикладу, п'ятиповерхівка на вулиці Соборній, про яку вже йшлося у наших попередніх випусках. Ініціативна група досі не припиняє спроб зупинити реконструкцію ювелірного магазину «Діамант», власником якого є депутат міської ради Валерій Буяновський. Люди стверджують, згоди на розбудову не давали і вважають будівництво незаконним. І вкотре за допомогою звернулися до міських обранців. У випадку невиконання наших вимог ми залишаємо за собою право, стаття 55 Конституції України, звернутися до суду для захисту своїх прав, скасування незаконних рішень міської ради та притягнення винних до відповідальності. Вот эта ініціативна група, яка калашмутит весь дом. Когда я начинали мы это все дело, я обходил всех соседей, в том числе муж там сидит одной женщины, Алена, не знаю, как, извините, отчество ее, который был тоже не против. Но, извините, я не знал, что если муж не против, а жена против, значит там же все решает жена. Мы не можем в центре места залишати конфликт в такому рівні. Ну не можем, треба його вирішувати. Тож запропонував створити комісію, у складі якої працюватимуть комунальники, архітектори та громадські активісти. За 10 днів вони мають перевірити всі документи на реконструкцію. Міські обранці цю пропозицію підтримали, а щоб все ж налагодити контроль за розбудовою обласного центру, утворили управління з питань державного архітектурно-будівельного контролю. Ми маємо право, і це в інтересах територіальної громади, створити відповідне управління і здійснювати, на якого будуть покладені функції щодо видачі дозволів на початок будівництва, прийняття об'єктів експлуатації і таке інше. Тобто всі функції контролю, які зараз здійснює Державна архітектурно-будівельна інспекція, будуть передані до органу місцевого самоврядування. Оперативно і без обговорень міські обранці ухвалювали рішення, які стосувалися земельних питань. Їх було більше 30. Також визначалися із наданням матеріальної допомоги та заснували почесну відзнаку міської громади «Мужність і відвага». Звання почесного громадянина міста отримали троє хмельничан. На черговій сесії міської ради «За» проголосували 37 депутатів. Тож напередодні Дня міста кількість почесних у Хмельницькому збільшилася. Було багато претендентів, комісія обрала трьох. Двох загиблих героїв Небесної Сотні і герой України Петраківський. Тобто залишили тільки героїв України. У нас багато є загиблих, вже, на жаль, учасників антитерористичної операції, тобто достойних людей багато, тому і по положенню не більше трьох чоловік. Цьогоріч вирішили все ж таки залишити героїв України. Олександр Петраківський – герой України і тепер уже один із почесних жителів Хмельницького. Хлопець виріс у сім'ї військових. Тож про вибір іншої професії він навіть і не думав. Мені за стільки років, 76-го року в армії, була пряма можливість, як виражаються зараз, отмазати його від війни. Ну, я йому був натякнув, так він, в общем-то, чуть не накинувся мене. Бачите, що? Як? Ну, я говорю, я пошутив. Естественно, как ты боевой офицер, как говорится, вот, училище прошел, как положено, вот тут даже он, как я своих, даже на эту тему, ну я так был, в шутку зацепил, шутку сказал ему. Один взял сердце, что я спрятал сына, а зачем учился, а защищать маленькую Украину, кто будет? Нині Олександр перебуває на лікуванні в сусідній Польщі. Нагадаю, у липні 2014 року в зоні антитерористичної операції отримав важке поранення в голову. Обіцяну фінансову підтримку з боку держави на лікування пораненого родина Петраківських так і не отримала. Ненька батьківщина Україна ні одної копійки не мала. Кому обращатися? Звертались один раз в адміністрацію президента, вони, звісно, скинули на Мінздрав. Мінздрав скинув на Міністерство оборони, Міністерство оборони сошлось на одному полковнику, сошлось на одному капітані, жінці. Обман на обмані сидить. Ну, там боротьба там з корупцією і совсем. О чому ви говорите?
Це ще пусті слова. Ще один почесний громадянин Хмельницького – Людмила Шеремет, котрій дали це звання посмертно. 72-річна жінка загинула 19 лютого 2014 року під стінами Хмельницького обласного управління Служби безпеки України. Звання почесного громадянина Хмельницького посмертно надали також Герою Небесної Сотні Артему Мазуру. Нагадаю, хлопець був учасником Революції Гідності. 18 лютого 2014 року у Києві в Маріїнському парку отримав поранення. Лікарі боролися за його життя більше 2 тижнів. Але 3 березня він помер. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску. Правоохоронці Славути пересіли на двоколісний транспорт. Слідом за Хмельницьким, Кам'янцем-Подільським, Дунаєвцями, Старокостянтиновим та Волочиськом велопатруль з'явився і в Славуті. Окрім двоколісних патрулів, у місті запровадили і власне нововведення. Закупили для дільничних новенькі скутери. Про це повідомляє прес-служба обласної міліції. Так патрулюватимуть двори, парки, сквери, дитячі майданчики. На батьківщину він повернувся у своїх творах. Цьогоріч світ відзначає століття від дня народження талановитого художника, гравера Якова Гніздовського, українця за походженням. Народився митець на Тернопільщині та життя його минуло за кордоном, переважно у США. У Хмельницькому музеї сучасного мистецтва відбулася унікальна виставка гравера. Яків Гніздовський належить до десятки найкращих художників-граверів світу. На виставці представлено 19 творів майстра. 18 із них виконані в техніці деревориту, тобто на дошці з дерева, розрізаного в поперек шарів. Яків Гніздовський, створюючи свої гравюри, намагався передати, показати те, що він бачив, да? Своє відношення, передати гармонію між предметними речами та стосунками. Він показував це через таку філософську іронію, ставлення до навколишнього світу. Твори, представлені на виставці, надані меморіальним музеєм Пилипчинської сільської школи Борщівського району Тернопільської області. В селі Пилипче у 1915 році і народився Яків Гніздовський. Перші відомості про Якова Гніздовського для села роздобув чи дізнався простий сільський пасічник Іван Гуменюк, який написав на радіостанції «Голос Америки» до тодішнього редактора української служби «Голос Америки» Романа Ференцевича з проханням розповісти і створити передачу, радіопередачу про нашого земляка Якова Гніздовського. Тематикою експонованих творів є переважно поодинокі об'єкти флори та фауни, люди та сюжетні мотиви. Роботи Якова Гніздовського треба розглядати не поспішаючи, вдивляючись в кожну деталь. До фінішу на двоколісному у Хмельницькому завершилися Кубок України з велоспорту серед ветеранів та відкриті міські велозмагання «Тур братів Стародубів». Протягом 3 днів досвідчені спортсмени пліч-опліч з молоддю намотували кілометри дорогами обласного центру. У фінальний день усі разом крутили педалі у груповій гонці на час. З яким настроєм прибули до фінішу, дивіться далі. Тепер можна і погомоніти, і зробити селфі на згадку. Ще кілька хвилин тому ці дівчата крутили педалі, а тепер стоять усміхнені і діляться враженнями. Спортсменки тішаться, дистанцію здолали одними з перших, хоча й не без труднощів. У мене було 20 тисяч, було дуже тяжко. Моя дівчинка одна і я попала в завал. Встали, було дуже тяжко їхати, велосипед був поломаний, а на жаль, не було другого інвентаря. Ну, нічого, якось справилась, якось доїхала третя, бо дуже рада. А для цього хлопця перемога в груповій гонці стала справжньою несподіванкою. Тяжко дуже, але терпіти можна було. Я виграв завдяки команді, якби не вони, то. На першість розраховував, її й отримав. Це про пана Андрія з Чернівців. На велосипеді чоловік почувається, як риба у воді, тому легко проїхав і індивідуальну, і групову гонки. Вчора у нас була індивідуальна гонка, це з роздільним стартом, старт через минуту. Я якби там виграв вчора, а сьогодні була групова гонка 60 кілометрів. Ми стартували 5 груп в місті, ну і фініш був на підйомі там. От мені вдалося. Сьогодні
как бы по очкам получилось, что я выиграл всю группу, эту многодневку. Остается всем пожелать и молодежи, и ветеранам, и пенсионерам всем удачи. И эти группы, которые тут до 9, чтобы была и 10, и 11, и 12 по возрастам, и чтобы до 100 лет все катались. Переможців визначали в 9 вікових групах. Ярослава Іщенко, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Контрольно-дисциплінарний комітет обласної федерації футболу оштрафував Хмельницьке Поділля за поведінку фанатів. На першому півфінальному матчі у Волочиську ультрас з обласного центру запалювали димові шашки. За це клуб заплатить 2 тисячі гривень. Ще одним рішенням комітету, яке стосується Поділля, стало попередження про можливість зняття 3 очок з клубу, якщо той до початку другого кола чемпіонату не сплатить обов'язковий вступний внесок. На цьому «Подільська панорама» завершується. Залишайтесь з нами на телеканалі «Поділля Центр». Далі про погоду. 27 серпня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність, опадів не передбачається. Вітер східного напрямку – 3,8 метрів за секунду. Температура повітря в області – вночі плюс 11, плюс 16, вдень – 24-29 градусів тепла. У Хмельницькому вночі повітря прогріється до 12-14 градусів. В день стовпчики термометрів покажуть 25-27 градусів із позначкою «плюс». У наступні 3 доби збережеться суха спекотна погода. Температура повітря поступово підвищиться. Нічна – до 14-19, денна – до 29-34 градусів тепла.